Українські знаменитості відсвяткували День закоханих. Так Віталій Борисюк привітав Ольгу Сумську букетом квітів, шампанським та солодощами. Ми будемо пити шампанське крісту. Це що? Сидимо, це шоколадне сердечко. Це шоколадне серце мені. Все починалось з шоколадного серця 30 років тому, саме на Валентинів день. Дякую, коханий Віталій Борисюк, за чудовий романтичний настрій. Зі святом, друзі, бережіть кохання. Зворушливо привітала свого коханого і співачка Настя Каменських. Хто це, інтересно? Інтересно, хто це? Валентинку передали. Я ключ від серця. Я ось зараз тебе вручаю, коли ти рядом, нічого вокруг не замічаю. Лише тебе, моя мечта, нет лучше человечка. Вручи же ключик мені і ти від своєго сердечка. Доброе утро, любимый. Привітав із ним закоханих свою дружину і ведучу зіркового шляху Тимур Мірошниченко. Та закликав балувати коханих не лише 14 лютого. Це ж так круто бачити посмішку на обличчі коханої людини і блиск в очах, а дати їй цю можливість посміхатися дуже просто. Просто дарувати квіти і не тільки на свята. До речі, напередодні свята зіркове подружжя разом з друзями влаштували тематичну вечірку. І, схоже, зі світлин, на святі було гаряче. А от співачку Славу Камінську з Днем закоханих привітали діти, син Леон та донька Лаура. Святого Валентина. Валентина. Отакий різний день закоханих в українських знаменитостей. А зірковий шлях бажає усім глядачам кохати та бути коханими не тільки у Валентинів день.